Ми знаходимося в Сіднеї, і сьогодні ми будемо з вами дивитися салют в місті Сідней. Подивіться, скільки людей зібралося. 2 мільйони, може більше людей буде сьогодні дивитися в Сіднеї салют. Йдуть люди. Тут круто, і ми сьогодні вам покажемо цей салют. Пішли і подивимося. Друзі, подивіться, скільки людей прийшло. І ви думаєте, це тільки в одній точці? Тут знаходяться люди? Ні, це по всьому Сіднеї. Анна, що ти відчуваєш сьогодні, коли будеш дивитися салют? Насправді, я до сих пір не вірю, що ми тут. Так, ми цю подорож планували дуже довго, і ми це зробили. І сьогодні вечором ми будемо дивитися 2 салюти. Один для кого? Для дітей, які буде 9 годин вечора. А другий для дорослих. Тому ми зараз подивимось. З Анютою розказати вам про що, Анюта? Про фейерверки в Сіднеї, новорічні фейерверки. Що потрібно зробити, щоб сюди попасти і побачити класний фейерверк? Що потрібно зробити? Потрібно запастися терпінням, пуфіком, водичкою і їжею. Тому що це займає хороші місця, щоб зайняти, потрібно 12 годин. З самого ранку люди займають класні місця, а коли заповнюється, тоді вони закриваються. А якщо у вас діти, то вам потрібно дуже постаратися. І розрахувати свою подорож, розрахувати транспорт, на якому ви будете їхати, і всю логістику. Тому ми попали в класне місце, але дуже постарались, тому що багато місць було закрито вже в 5 годині вечора. І туди невозможно попасти. Ну цей фейерверк
буде в 9 годині і в 12. 9 невеликі, а в 12 фантастичний, саме кращий в світі. Один з найкращих в світі. Вітаємо з Новим роком, з першим днем Нового року, так, Назарі? Так. Що тобі сподобалось вчора? Салют! Салют! Шикарний, фантастичний, дивовижний. Ми всім рекомендуємо подивитися або по телевізору, а саме лучше це... В реальності, звісно. Так, Назарі, в реальності класно. Друзі, якщо є у вас можливість, неважно, як ви його подивитесь, але подивіться, бо це один з найкращих салютів у нашому житті. Так, Анют? Так. Якщо є у вас можливість побувати в Сіднеї, то тільки цей день. День, коли буде салют. На Новий рік. Тому підпишись на канал, постав лайк і зустрінемося в іншому місці. Бай! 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 З Новим роком!